В цій лікарні завжди багатолюдно, але зараз особливо. Ось і Олександр приходить робити вже другий курс фізіотерапії після лікування кульового поранення. Вирвало кусок кості, вже там пластина стоїть на болтах. А тепер нерви відновлюють, нерви, тобто перебиті 88% нервних окончань. За словами бійця, після процедур йому стає набагато легше. Рука почала згинатися, коли вже не сподівався. Рука вже працює нормально? Уже краще, згибається вже. Уже багато чого діло. Раніше цього не було. Так що становиться краще. Насправді реабілітація як медичне направлення для цієї лікарні не в новинку. Тут відновлювали хворих і після важких травм, і інсультів. Але війна внесла в цей процес багато коректив, розповідає директор лікувального закладу Денис Себов. Реабілітація – це не тільки галузь медицинська. Реабілітація зараз є психологічна, ментальна, навіть соціальна, тому що зараз є процес відновлення. Саме реабілітація розуміється як процес відновлення людини і повернення до того звичного життя, яке було до етапу або воєнного стану, або захворювання, яким людина захворіла. Сьогодні в лікарні пацієнти проходять одразу три етапи реабілітації, тобто комплексне відновлення. І це, за словами Дениса Себова, є новою прогресивною технологією, яку запровадив Кабмін, і яка в часи війни набула особливого значення. В нашій лікарні розвиваються всі етапи реабілітаційної допомоги, починаючи з гострої реабілітації, безпосередньо в палаті пацієнта, коли він прийшов до лікарні з перших днів його госпіталізації. Є приклад стаціонарної після гострої або довготривалої реабілітації, коли пацієнт потребує вже не за медичними показниками захворювання, а за їх наслідками продовження реабілітаційного лікування. І є так звана амбулаторна реабілітація. Денис Ковтиха, морпех з Волновахи, випробував всі етапи лікування та реабілітації на собі. Дивлячись на цього гарного, розумного юнака, і не скажеш, що нещодавно він отримав важке поранення голови. Робили тактичний маневр недалеко від Волновахи. І, виходить, рядом зі мною упав снаряд РПГ. Відповідно, куски землі, всі ошметки, все полетіло вокруг і чуть-чуть теж зацепило і мене, і побратима рядом. За словами мами Дениса, лікарі зробили справжнє диво. Заради них родина навіть переїхала до Одеси. Хірург Василь Рибак повернув її сину не тільки облік, а й надію на щасливе майбутнє, говорить Юлія. Це людина, це врач з великої букви. У мене просто немає слів. Он сделал назад Дениса таким, какой Денис был до ранения. Я очень благодарна ему, низкий ему поклон, у него золотые руки.